Завітавши до родини котиків, ніби потрапляєш у казку. На подвір'ї гостей зустрічає неймовірно реалістична скульптура лісовика. Та це не просто скульптура. Це в нас є колодязь, він діючий повністю. Щоб прикрасити і більше зробити його цікавим, діти замовили в нас таку білочку з льоновикового періоду, яка дуже веселить малюків. А тут в нас ще є захований павучок. У цих скульптурах поєдналися герої із українських казок та зарубіжних мультфільмів, міфологічні персонажі. Оксана каже, головні ідейні натхненники для творчості – власні діти. Син дуже любить динозаврів, драконів, він ними захоплюється, він весь час ними грається, в нього іграшки тільки в такому виді. І чоловік вирішив зробити йому ось такого дракона. Оксана створює ескізи та підбирає кольори. Чоловік Олег разом із братом Русланом виліплюють їх із бетону. Почалося це з 2010 року. У мене на батьківщині моєї матері була старенька криничка. І з братом ми вирішили, щось з неї зробити, щось її обновити. І позбирали якісь старі, там всякі різні, якісь железяки, туди-сюди почали змотувати, там люди з нас почали сміятися, що ми робимо. Потім почалася одна робота, друга. Основа скульптури – металевий каркас, на який наліплюють бетон. А вже коли він підсохне, вирізблюють вигадливі форми. Тут вже в нас є основа, ми на ту основу накидаємо таку перший такий чорновий варіант. І потім по ньому накидаємо на чисто і починаємо його відшліфовувати. Ми кожному дереві, кожному камінчику ми шукаємо якусь форму. Ми додаємо якогось характеру, смаку. Олег Котик – скульптор і за професією. Викладає ліплення, скульптуру в місцевому коледжі. Свої знання передає не лише студентам, а й братові Руслану. До такої творчості мене надихнув мій рідний брат. Я всю душу вкладаю в цю роботу. Зі звичайного бетону вони створили не лише скульптури, але й альтанку, де відпочивають та навіть готують їжу. Для цього зліпили піч у формі лісовика. А тут в нас альтанка, яку ми так само зробили її власноруч. Тут ні одної немає цеглинки, ні одної тут немає камінчика. Теля вийшла така під стиль гриба. Жінка прийшла до мене, усміхнулася, пожартувала, я її взяв, вирізав її хробачок, сердечко. Ось. А тут брат зробив мій власноруч світильник. Він дерев'яний, хоча всі думають, що він теж зроблений з бетону. Мандрівники, які проїжджають через село, зупиняються подивитися на казкове подвір'я. Творчій родині така увага не набридає. Для нашої професії це великий плюс, що ми розвиваємося в такому стилі, що це цікавить багато людей.